Волинь знову у скорботі. У боях за Україну загинув житель села Седлище, сержант Сергій Пугач. Про це повідомили у Любешівській громаді. Відомо, що загинув 50-річний волинянин 19 грудня 2022 року на території Запорізької області внаслідок осколкового поранення, несумісного з життям. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.